Привіт всім, доброго дня, нового, такого чудового, сонячного. І ось я продовжую розповідати про життя пенсіонерів, що лишилися без пенсії, і продовжують далі жити. І ще щось, на щось надіються, щось хочуть робити. Ось, так як мій чоловік приніс залізо і хоче з нього щось зробити. Каже, буде арештовку робити. Тому що хату ж треба докінчити. І шпаклювача треба їй покрасити, до порядку довести. Стройка починалася з нуля. Майже все. Чоловік своїми руками зробив. Він в будівництві великий майстер. Стільки всього переробив за своє життя. Ось з пенсії якось дивно вийшло. 60 років зовсім не вийшло нічого. Ось і сарай сам робив. Все сам робив. Та воно ще й недоробленого сталося. Все, казав, на пенсії дороблю. Ну, тепер є така можливість. Десь погнався до магазину, двістки покупати. Бо треба ж болгаркою різати. А диск вже злизався. Чи спилявся, чи як там. Десь побіг його. Щас прийде. Ох, як захочеться ж йому щось захочеться, то буде робити, поки не зробить. Ось із такого заліза. Потім побачимо, що ж він з нього зробить. Сказав, що буде таке гарне. Таке гарне буде. Ну, все побачимо. Що там. От оце все, що зроблено. Оцей мангал. От який майстер великий. Дід і труженик такий. От все це його зроблено. Ось таку баню зробив мені. Руська баня. Ох і баня. Вже й буржуйка стояла, згоріла. Не видержала вона нашої бані. Ось так зробив чоловік плиту. Цегляну, дуже хорошо, дрова горять, тепло йде, баня невеличка. Ну, побанитися і попаритися, як він любить, це запросто. Потім виходить, як сніг особливо, і снігом обтирається, обтирається. О, да, і всередині похожа на баню. О, ну, така вона. Така вона невеличка, ось така. О, от тут тазики, пічка із камінцями. От, вода є, все є тут. Можна в будь-який час заходити і попаритися, розтопити її. Дрова є. Все є. От. Заробив таку баню. Класно. Особливо взимку. Коли в хаті економимо, прохладно. А сюди зайдеш і грійся, грійся. О. Ось такий майстер. Він все-все знає. Насчет будівництва, у всі розцінки. І, головне, робить, то робить уже, ну, без помилок. Робить великим качеством, особливо, як хтось попросить щось зробити. Старається, старається. Ой, така невеличка баня є. Mm-hmm.
ось таку хату. Вікна поміняв, пошпаклював. Один раз пінопластом заклеїв. Усе сам робив, усе собі робив, робить, коли є час. Зараз вже часу хватає. От сюди треба буде зробити рештування таке. І то це все треба позакінчувати. Мрія зробити красоту, докінчити, покрасити все. Коли будувалася хата, получилася висока, велика. Ой, да, не тісно, звісно, ну, прохладно, що взимку прохладно, її важко отопити. А можна й отопити, тільки ж важко розрахуватися за те отоплення. Ну, хтось може буде і далі жити, то ще буде закінчувати. Не все можна зробити за своє життя. Робиш, робиш, і життя мало. Трохи щось простудилося. Високо, високо так. І калина під вікном. Ну, ще щось калина не цвіте. Але... Господи, незабаром зацвіте. Зовсім простудилася.